Україні. Слава нації! Україна! Путін! То тепер продовжуємо наше зібрання. Привітали Путіна, і він щоб побачив нашу єдність. Дякую за те, що так довірили. Я думаю, довірили, якщо є, які такі бажання вести ці зібрання. Я хочу сказати, що воно в нас буде в неформальному виді. Моє слово таке: не дамо розвалити Україну зсередини. На жаль, роблять так, що розвалюють Україну зсередини. Може, це мені як ведучому трохи не треба говорити, але нікуди від цього не дінешся. Не дамо розвалити Україну зсередини. Чому? Третій рік іде війна. Третій рік депутати за винятком першого, двох-трьох місяців початку війни, що ходили, бойкотують розвиток громади. Крім військових питань, які не винесли, не розглянули, у нас більше 400 питань життя громади. А ті, що питання, і ті треба розглядати. Я вчора запропонував тим, хто не прийшов, кажу, Інден Густав, підходь до нас, мобільну групу, научимо тебе, поїдемо разом. Ви молоді, в того троє дітей воювати не можеш, приходь до нас. Зброя є, все є. Це не ті дні, що перві. Ніхто не прийшов, порозбігалися. Вони як на сесію ходять, так і до нас прийшли. А ми за їх голосуємо, ми їх вибираємо. Слово про себе, Олексійович, командир добровільного формування територіальної громади. На даний час знаходяться в міській раді 17 заяв від родичів, від самих мобілізованих наших громадян ОТГ на матеріальну допомогу для того, щоб купити бронежилет і друге військове майно, яке необхідно для захисту батьківщини. 12 чоловік, які вже були на фронті і требують лікування. Операції дорогі. У нас добровольчі формування є людина, яка зробила операцію за 130 тисяч. І до сих пор ті 10 тисяч, які депутати тільки на словах сказали, що ми виділимо, уже два місяці, третій пішов, не ходять на сесію. Сьогодні зірвана була ще одна спроба провести сесію. Прийшли 13 чоловік депутатів, але ні одного не було з групи Лохвичина. Особливо стурбовані тим, що не ходить на ці сесії 5 разів представники «Слуги народу». В той час, коли президент їздить по всьому світу, просить допомоги матеріальної, військової, тут на місці його представники блокують цю допомогу. На даний час наше звернення направлено вчора президенту України, товаришу Зеленському, голові Верховної Ради України, голові партії всієї «Слуги народу» України. Вчора тільки цей лист пішов по засобах електронного зв'язку, тобто електронна почта і так далі. На даний час в міській раді біля 100 заявок наших військовослужбовців. От командирів частин, де просять тепловізори, де просять квадрокоптери, де просять дроноборці, які спасли б наше життя, наших бійців, які пішли захищати нас, нашу батьківщину, нашу землю. Ми не повинні допустити, щоб так нахабно три місяці, ну третій місяць пішов, депутати не приймають рішення по поводу допомоги військовим. Хоча всіх, кого не зустрінеш, ми за двома руками, тільки доходить діло до сесії, а вчора була погоджувальна рада, прийшло три представника їх. І всі готові, но йти на сесію, голосувати за ці питання, хтось здержує. Я пішов у травні і не задумався ні о тому. Наш клуб був зі мною. Главное, чтобы с ними было все хорошо. И слава Богу, мы тогда сдержали. Не дали войти. Не дали даже шага им пройти. Потому что, я ж, опять же повторюсь, тогда, все друг за друга думали. А сейчас почему-то большая часть старается пропетлять. Там каждый день лукат. Ну и тем не менее, ну там таких разногласий между властями и
военными и простыми людьми, нет. И поэтому нужно думать о том, что нам надо что-то здесь уже организовывать, и нормально, чтобы совместно организовывать. А не кто-то там хочет, кто-то не хочет. Если ты не хочешь, освободи пост, дай тем, кто хотел. Все. Я вже 30 років депутатом Лохвицької міської ради. За цей час я вам скажу, що такого безладу, такої недисциплінованості зі сторони депутатів, особливо тих депутатів, які мають мільйони зараз, багато землі. І зараз війна йде між цими мільйонами і землею, і всією нашою громадою. Вони створили групу, називається 14. І назвали ще таку патріотичну Лохвичина. Ми поставили питання конкретні. Тільки питання Збройних сил України, допомога Збройним силам України. Все. Там більш нічого немає. Всі прізвища можна зачитати. І саме найганебніше, то що в цю когорту входять слуги народу. Мені прикро дивитися, коли бабуся 20 гривень несе. Ложа ту скриньку не доїдає. І депутати зараз не можуть підняти руку, прийти, щоб 28 мільйонів віддати. На ЗСУ. Просто прийти і віддати. Питання, слуги народу кому? Які це слуги, кому вони служать? Друге питання, в нас є влада в країні чи немає? Ця ситуація. Хто понесе відповідальність за ті кошти, які туди не дійшли, до того солдата? Кожен робить те, що він може. Кожна людина, яка проголосувала за ті політичні сили, які не прийшли, вони також несуть відповідальність за тих депутатів, яких вони вибрали. Це правильно, коли депутат не приходить і не піднімає питання, тільки виключно питання допомоги ЗСУ. Іншого механізму заставити людину немає. Є тільки одне, щоб виборець, який обирав цих людей, доніс свою думку, чи треба це робити, чи не треба. Інших питань вже не виноситься. Тільки допомога ЗСУ, допомога ДФТГ. Чи воно треба на другий день війни, коли тут не було нікого, хто був зброєю там з ручами. Зараз є сформування, яке існує, воно повинно існувати, тому що другого варіанта тут немає. Давайте дамо собі відповідь, чи треба це робити. Якщо це треба робити, то йдіть до свого депутата, скажіть йому свою думку. Дякую. Діючі депутати Лохвицької міської ради створили свою депутатську групу, відправлячи партії «Слуга народу» Шамрицький, Уст, Костюк, від «Європейської солідарності» Кравченко, Різник та інші систематично не відвідують засідання сесії. Тільки за цей 24-й рік даною групою було заблоковано та зірвано 4 засідання сесії Ради, на які виносились тільки питання військової допомоги військовим і їх сім'ям. Терпіти таке божевілля у Лохвицькій громаді вже немає сил. Сьогодні, у вівторок, 26 березня, о 12-й годині за цією адресою відбулося зібрання громадськості з метою впливу на депутатів та керівництво для відновлення роботи Лохвицької міської ради. Закликаємо Лохвицького міського голову та всіх депутатів організувати та провести сесійне засідання щодо розгляду невирішених військових питань після проведення нашого зібрання. І разом із усіма учасниками даного зібрання контролювати виконання своїх повноважень депутатами, які бойкотують роботу і бойкотують життя нашої громади.